Вітаю усіх. Сьогодні в мене на зв'язку знову Марія Воробець і Анатолій Кондратів. І ми продовжуємо серію наших програм. Для початку я би просив вас підписатися на наш канал і обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливих оновлень. Ми хотіли би розпочати з продовження вчорашньої теми штучного інтелекту, оскільки там багато чого залишилося поза кадром, щоб варто було зараз згадати. Ось ми в кожній майже в кожній нашій передачі ми торкаємося саме цієї теми. Але можна трактувати це по-різному. Отже, що таке духовність? Ви собі уявіть, що певний такий вічний двигун з абсолютним виробленням, постійним виробленням енергії, з великим усвідомленням, тобто з потужним спеціалізованим, так би мовити, відтворенням реальності. Художник, котрий постійно наповнюється і віддає. От можна сказати так, це кількома словами, творець. Йому пояснюють те, що ви повинні користуватися батарейками, такими там, найпершими там, якимось ліхтариком, там ще чимось, от такими якимись. Постійно йому нав'язують те, що він повинен користуватися там тим, для того, щоб він існував. Самому існуванню пояснюють про те, щоб він не може існувати, а існує тільки завдяки тим певним маленьким батарейкам. Оце можна порівняти з тим, що зробили з людиною. Людина як творець, як постійний вічний двигун. Тому що для того, щоб існувати, тобто мудрий дух можна втілити лише тільки в досконалу систему, досконалу форму. Форма, яку носить людина, тому що тварини, вони існують зовсім в іншому порядку сприйняття світу. Форму, яку носить людина, вона досконало підлаштована до існування в дусі. Інакше б ця форма не існувала. Тобто мудрий дух може бути втілений лише у досконалій формі, м'яко кажучи. Цю досконалу форму, яка існувала колись на території нашої планети, поступово кормили тими батарейками, тими якимись там зовні штучними елементами, наповнюючи її сприйняття людини певними обмежуючими її існування, обмежуючими її енергетичні можливості знаннями, начиняли, доки той вічний двигун дійсно не почав кормитися цими батарейками. Це те, до чого привели людське існування. І тому ми завжди говоримо, що ми як першоджерело існування, яке в нас закладено саме в нашому центрі нашого фізичного біологічного тіла, ми слухаємо те, що нам говорять іззовні. І хочу стверджувати те, що на Землі наукової літератури нема такої, яка б доводила до кінця, що людина – це вічний двигун. Тільки духовні певні, духовна література, яка йде від Заратустри, там, від великих майстрів, говорить про це. Отже, і ще така притча є, що колись небо було на землі. Тобто людина ходила зразу по небі, по небу. І коли людина почала витирати руки в це небо, воно піднялось до недосяжної висоти. Про що мова? Те, що людина колись ми жили в атмосфері, який був повністю наповнений цим духом, цією енергією, яку називають праною там, і так далі. Ось. І завдяки тому, що
завдяки тому, що перелаштували наше сприйняття до того, вивернули розум, так би мовити, до сприйняття его, яке відділило себе повністю від природи. Це називається атман. Це та точка вивороту, яку називають Господь. Масони користуються цією точкою як магічною точкою в контролю над всім, над людьми перед усе, тому що їм не треба тваринами користуватися. Вони користуються над людьми, цими вічними двигунами. І перекрутивши оцей вічне існування на обмежене сприйняття, яке називається его, таким чином людину налаштували на розділене сприйняття, таким чином людину налаштували на існування саме в штучному інтелекті. І слід зауважити обов'язково те, що чим людина сприймає світ цим обмеженим існуванням, це називається штучний інтелект. І вона ще раз повторила цей штучний інтелект, створивши певну базу даних і створила роботів. Так би мовити, штучний інтелект, який зараз може дійсно управляти людиною тільки тому, що людина сама є цим штучним інтелектом. Дякую. А зараз я хотів би трошки доповнити цю тему стосовно штучного інтелекту. Ми в багатьох програмах згадували біороботів. І от ці біороботи, це якраз і є от саме ті люди, які не відрізняються від звичайного штучного інтелекту. Чому? Того, що зв'язок з великим, з абсолютом, у них повністю втрачено, і вони годуються тільки батарейками, або забирають енергію одне у одного. Тобто, і тут із-за цього вже відбуваються і всі війни. От там Ден Ліст нам написав, що війни йдуть через кохання. Там. Ну і про війни ми трохи подальше розглянемо цю програму, бо я думаю, що ще Анатолій Ілліч хоче щось сказати стосовно штучного інтелекту. Ну, стосовно штучного інтелекту. По-перше, я підтримую ті слова, які сказала пані Марія, стосовно, що ми всі є певний штучний інтелект. Певний штучний інтелект. І наше завдання вийти з-під цього куполу, на який на нас наділи. І тільки тоді ми станемо самодостатніми і єдиними. І, між іншим, повернувшись до того запитання стосовно книжки «П'ятибрата», глибинна книга, якраз в тій книжці я казав, що там є раціональні зерна і там є підтвердження того, що з нас зробили штучний інтелект. Да, там багато наносного, але там є деякі розумні речі, які треба сприймати. Ну і в продовження цього, я згадую, в мене був такий випадок, коли я законтактував з одним американцем, українцем американського походження, бо він народився в Америці, і контактував з ним через інтернет, і потім я поставив йому запитання, а я відчув щось не те, і поставив йому запитання, кажу, яка в тебе освіта, хлопче? А він каже, ніякої немає, школа і все. Я кажу, а чому ж ти не працюєш над собою, не підвищуєш свій освітній рівень? Він каже, навіщо? Зараз он час такий, що мені скоро вживлять мікросхему, яка буде нести, в якій буде закладено всі знання, я буду все знати без освіти. Ну, це, я вам скажу, що це повна тупизна, тому що люди, котрі так думають, а такі люди є і такі думають, що вжививши мікросхему, він буде все знати. Так, він буде знати багато, але він буде керованим. Тобто, це вже буде керованість в квадраті. Ми і так керовані, ми і так є, скажімо так, з елементами штучного інтелекту. Якщо ще вживити мікросхему, це буде біоробот 100%. Для того, щоб ми перестали бути цим штучним інтелектом з елементом біороботизації, щоб ми були, наше завдання головне відтворити контакт з своєю сутнісним я, своєю сутністю, котра знає все. Повірте мені, наша сутність знає все.
І тому, але якщо ми відтворимо цей контакт, ми також поступово станемо знати все. Ми станемо в рівень з тим абсолютом, який дає ці знання. І хочу одразу сказати, що ніхто нічого не дає, це я так сказав жартома. Саме люди створюють знання, і саме люди включають оцей механізм випромінення знань до абсолюту, і абсолют відбиває і знову повертає нам. І постійно ці знання в потоці енергії обертаються у Всесвіті. І тільки людина, створивши знання, отримує знання, збагативши, знов випромінює і знов отримує збагачені знання. Але нам треба дійти цього рівня, нам треба дійти до цього рівня, щоб ми перестали бути роботизованим штучним інтелектом. На жаль, ми сьогодні такими є. Тому завдання духовності – це не означає молитись якомусь Богові, ні. Завдання піднятись до такого рівня, щоб ми стали вільними, єдиними у Всесвіті і самі були тими богами, і хоча я беру завжди в лапки це слово, тими богами, які керують перш за все самими собою. Дякую. Колись в 11-му році написала статтю «Ядро». Здавалось би, що там було сказано все. А чому саме такою мовою? Тому що колись існувала певна мова, певна термінологія для пояснення якоїсь духовності. Зараз це можна показати наявно, тому що людина завдяки... По-перше, коли людина бачить певну форму, певний образ. Таким чином легше донести істину завдяки і геометрії, і словам, і геометрії, і так далі. І тому знати те, що ви являєтеся тим центром, у вас, вірніше, є той центр Всесвіту, і він знаходиться тому, що ще раз кажу, ваша форма, наша форма людська, нашу форму людську настільки вдосконалили для того, що це дуже довгий процес, для того, щоб ввести мудрий дух. І цей мудрий дух називається, називають сутністю, душею. В ній знаходиться ця, по-перше, суть, по-друге, енергія, вічна енергія. По-третє, це називається розумний дух. І всі знання. Суть, енергія і розум, мудрість. Сама мудрість Всесвіту, як це все побудовано, знаходиться саме у цій суті. Вона знаходиться у нас всередині. І наша форма, вона випромінює цю суть. Вона є цією суттю тут і зараз. Ми нічим іншим не являємося. Слід це... точно знати, наш тільки розум, в який вклали цей штучний інтелект, заважає нам це сприйняти. Ми є тільки тим, чим ми є. Ми іншим нічим не являємось. Ми є тим, чим ми є. Ми є цією енергією, суттю і цією мудрістю. Коли ми відкриємо собі це, вони називаються дао, там, по-різному, але ця енергія є в нашій душі, в нашій суті. І це слід просто затямити, тому що нашу коробочку цю віднесли, Бог знає куди, на периферію існування всіх існувань. І вклали в неї оцей штучний інтелект, який зараз може контролювати людиною. І контролює нею, і маніпулює нею. Дякую. Ну тут можна було б ще додати таку фразу, що виходить... якби, що у вас є можливості сучасного великого комп'ютера, а використовується він тільки для того, щоб нагрівати приміщення своїм вентилятором.
розумієте? І це від людей все залежить. Чому? Тому що вони ці можливості свої не хочуть використовувати. Вони, втративши зв'язок з вічним джерелом, відбирають енергію одне у одного, сваряться. Ну от сваряться, там завжди є жертва, є завжди той, хто її катує. І таким чином відбувається паразитування на енергії один і одного. І колись мені один із вчителів казав, що головною валютою у Всесвіті є енергія. Немає там ніяких там грошей, немає там ще чогось. І коли і всі битви на землі відбуваються у нас якраз через те, що люди втратили зв'язок з вічним джерелом, для цієї енергії скільки хочеш бери, і воюють один з одним тільки через це. І от там у нас є одне запитання стосовно цього від Дена Лиса. Він сказав, що війни через кохання відбуваються, ще там щось таке. Ну, якби одразу хотілося б Дену Лису сказати, що якщо ви маєте на увазі кохання, любов, це трохи різні речі, але взагалі-то ви мали б на увазі любов, мабуть. І любов – це війни не відбуваються через любов, війни відбуваються через бажання володіти об'єктом так званої любові. Розумієте? І якщо цей об'єкт у вас, скажімо, не хоче з вами йти, то ви його завойовуєте і гвалтуєте. Оце називається війна через любов, в лапках любов, так? Або через кохання. І далі питає нас Галіна Астра відносно війни. Проста аналогія. Якщо грати роль жертви, завжди знайдеться насильник. Як спосіб пізнати, хто я, важко. Але то треба відкинути всі соціальні та власні ролі і стереотипи, шукати через «я хочу», це мене наповнює, робить щасливим. Якось так. Вона має на увазі астральне тіло, а це саме тіло бажань, як казав Анатолій Кондратів, до речі. І даю слово Анатолію Кондратіву, він про це може дуже чітко сказати, що не тільки бажання формують цей світ, але звідки вони, так, звідки вони. Тому що не всі бажання можуть змінити цей світ. Якщо людина поєднана з собою, то в неї виникають бажання тільки на вдосконалення, так, цього світу, і її астральний світ оцей, він, ну, якби, тому що в нас над землею є 7 поверхів цього астрального світу, і тому це дуже таке, бажання є різні, але дійсно ми можемо мріяти, треба обережно. Дякую, Анатолію Кондратіву. Так, дійсно так. Дійсно так. Справді, що одними бажаннями ми світ не змінимо. Одними бажаннями ми світ не змінимо. І взагалі світ не варто змінювати. Світ не варто змінювати. Не вистачить у нас енергії, да, щоб змінити весь світ. Ми не досягли ще того рівня, щоб можна було змінити весь світ. Хоча цивілізації духовні, там справді дуже потужні енергії закладені у тих гуманоїдів або так, тих самих людей, котрі можуть змінювати, але ми не досягли цього рівня. Тому треба змінювати перш за все себе, контролювати свої бажання, керувати своїми емоціями і розвивати свій ментал. Свій ментал розвивати. Ми не хочемо розвивати свій ментал. Ми зачасту йдемо до церкви, просимо юдейського Бога, щоб він нас то помилував, то допоміг накрасти грошей, то допоміг вилізти з багна, в які самі ми залізли. То позбавив, коли совість забучає, да, від того, що вкрав чи вбив когось, так? Ось. Ви ж зрозумієте, що до церкви ходять не тільки люди, вибачайте, обмежені в розумові обмежені. Є дуже хитрі люди, де ходять, носять, що, як церква існує. Люди прості, куди приходять туди, вони дають 1, 2, 5, 10 гривень, все. Але церква жирує, церква їздить на мерседесах, церква процвітає. Церковники не п'ють дешеву горілку. Повірте мені, я це дуже добре знаю, церковники п'ють дуже дорогі коньяки і віскі. Але, де беруться гроші? Та гроші туди носять ті ж бандюки, котрі відмолюють свої гріхи у церкві. І Піп нібито відпустив їм гріхи, а ті задали йому за це сотню тисяч доларів. І таким чином церква існує на дурості
і на злодійстві. Розумієте? І тому викиньте її з голови. Викиньте з голови церкву. Це перше. І займіться собою. Займіться собою, вдосконаленням себе. Керуйте своїми бажаннями. Удосконалюйте свої емоції. Ні, керуйте своїми емоціями. Удосконалюйте свої бажання. І розвивайте свій ментал. І йдіть до духовності. Тільки тоді ви зможете перестати бути біороботом, який нам нав'язано спеціально для того, щоб нас зробити саме роботами, саме біороботами. І можна сказати, ох, які вони гади, котрі нам нав'язали. Давайте згадаємо народне українське прислів'я. Для того і щука в річці, щоб карась не дрімав. Так оці щуки нас робили біороботами. Перестаньте бути карасями, котрі сплячими карасями. Прокидайтесь, прокидайтесь, ставайте людьми. Ставайте так. Людьми, бо людина, це звучить гордо. Так, от саме ще два слова. Ті цивілізації відкрили, стали духовними. Є такі цивілізації, які досконало пізнали енергію Всесвіту, яка має дуже багато елементів енергій, які ми тільки, до яких ми тільки доходимо, люди, людство доходить. Але відкрили вони чи тільки через себе? Відкрили вони, людина може відкрити цю енергію, тільки піднявшись і відкривши її всередині себе. І таким чином вона, відкриваючи можливість за можливістю, вона може дуже багато спочатку, тому що ми знаємо, що от масони, будь ласка, вони вже трошки, вони чомусь вміють управляти людьми. Але це є точка сприйняття. Це є їхнє досягнення. Це є їх досягнення. І вони використовують це своє досягнення. Це також є момент усвідомлення. Ось. А треба розуміти, що цей момент усвідомлення дуже далекий до істини. Тому що людина, котра розділяє все, це, по-перше, людина розділяє себе від основи своєї. І тому той, що живиться ближнім, той перш за все віддає свою енергію, свою можливість. Тобто він чим більше він користується енергією ближнього, тим більше він вбиває свою особисту енергію. І воно тільки так працює. Але до чого ведеться? Що ця енергія, яка є в нас всередині, а вона від нас нікуди не дівається, бо вона в нас, можна сказати, якщо словами пояснювати, частка духу єдності знаходиться в цьому тілі, яка невідривно приєднана до абсолюту, до цієї єдності, в якій знаходиться все, що створено. І оце все, що створення, набирає обертів завдяки тому, що це творене має досвід. Воно поповнює енергетично саме ядро творіння. Про це ми вже говорили. І це ядро безпосередньо знаходиться в нас всередині. Воно, ми являємося цим ядром. І тільки дозволивши своєму розуму усвідомити це, що ми є єдина енергетична структура всього Всесвіту. Ми єдина, ми не роздільні з тим, кого називають там Богом, Абсолютом, там ще щось. Ми є цим. Інакше би ми не існували. А чому людина так скоротила свого віку? Тому що вона своїм черепком не може зрозуміти, що вона є цим. І тільки от усвідомивши це і прийнявши цю енергетику, вона почне розгортати в собі це творіння, налагоджувати все навколо себе. І таким чином вона вийде з цієї матриці, яка називається штучний інтелект, який наклали сюди. Дякую. Ну, дуже чітко все пояснено. Так, ну мені б хотілося ще кілька слів дати людям, як люди користуються енергією інших людей. Ви такого, ну, до речі, якби самий простий приклад – це наші артисти. От ви подивіться на них.
коли людина виходить на сцену, на неї дивляться там тисячі людей, то може і декілька тисяч. Розумієте, куди людина спрямовує свою увагу, туди йде її енергія. І ці люди, вони на цей концерт йдуть, вони там кайфують, як наркомани. Вони на цьому концерті, виступаючи, ловлять цю енергію і говорять, дякую вам, там така експресія, там все решта. Тому що це не їхня енергія, це енергія тих людей, які на них спрямовують свою увагу. І зрештою ви бачите, що відбувається з тими людьми, які звикли користуватися такою підтримкою масової глядачів, там ще чогось. От вони, коли їхня там, як то кажуть, зірка заходить, тобто їх перестають запрошувати на концерти, чим вони закінчують? Вони спиваються з наркотуа того, що вони не можуть жити без цієї енергії, а доступу до неї немає. І от про ці ж самі війни, вони всі відбуваються тільки через це. Всі сварки відбуваються через це. Відбуваються якраз сварки не проміж духовними людьми. От ви, наприклад, читали там життя там якихось, може, індійських там богів чи Ісуса Христа. Ви бачили, що він з кимось посварився там, з Іудою посварився, який його там предав там, чи не знаю з ким. Ніхто з духовних людей не свариться, бо тут не можна, ну, нема за що сваритися, в нас нема. Сварки – це, вампування на енергії того, хто програв сварку. То як моє останнє слово буде за мною там, зрештою, все одно я скажу. Розумієте? Так, маніпуляція. Маніпуляція, так. Ви хочете когось собі підпорядкувати і таким чином висмокнути в нього частину енергії. І оці енергії в нас у всьому житті. Для мене це очевидно. Просто люди про це не задумуються. І тому добровільно ходять даїтися в ту церкву, як каже Анатолій Ілліч, що з них там відсмоктують. І десятки, сотні прикладів. Так, основа – це налаштувати, відкрити себе завдяки цьому енергетичному космічному потоку. Воно діє в дві сторони. Тор працює в дві сторони. І наша енергія йде також в дві сторони. І тому слід, тільки якщо ваш розум почне сприймати те, що ви і є своїм, своїм центром, таким чином, тому що є різні школи, там Ошо, Адвайта, через пояснення, через різні це. Але от саме потрібно прийняти те, що ви і є, от, ваша сутність несе основу з основ, саме існування, саме буття, саму істину. Тут ще є одне запитання від Міри Аргент. Здається, що небезпечно відкривати істину невігласам. Я також невіглас, але прозріваю потроху. Адже ті незнайки хоч кари Божої бояться. Людина та, що хоч трішки думає, не зневіриться від пізнання істини. А дурень позбудеться будь-якої віри і почнеться анархія і хаос. Ну, я би хотів спочатку сказати, що це трохи неправильне переконання. По-перше, те, що ми зараз говоримо, воно навряд чи буде сприйнято дурнями. І якщо ви вже нас слухаєте, то ви настаєте мінімум на шляху вже пізнання, я думаю. От ви подивіться цього відео, тут небагато переглядів. Можливо, там 200, можливо, там 100, ще, можливо, ще 250. Дурні дивляться там, де показують там оголені геніталії, і там по мільйону переглядів. Розумієте, кожному своє, як то дається по цьому. Тобто я не боюся давати знання дурню, бо він ними не може скористатися. Це те ж саме, що дати йому гранату в руки сучасну, а він буде нею забивати гвіздки чи просто бити по голові. Розумієте, і від тої гранати буде така ж користь, як від каміння навіть у війні. Ми даємо знання, а кожен бере те, що хоче, як показано на знаменитому малюнку від нашого просвітленого Сковороди, який намалював фонтан, з якого лється, кожен набирає те, що може з нього набрати. Дається всім, скільки хочеш. Взагалі, а кожен набирає, хтось набирає от таку чашечку, хтось набирає відро, хтось може набрати ще взагалі все і пропустити цей фонтан через себе. Це залежить від розвитку кожної людини. Ну, і я не скажу так, не тільки розвитку, а перш за все від бажань людини вдосконалюватися. Людина має знайти в собі оцей шлях, оцю енергію, оцю силу вдосконалюватися. І після цього, якщо вона стала на шлях вдосконалюватись, тоді вона справді вже буде мати не стаканчик до того фонтану, а прийде з відром до цього фонтану. І почне фільтрувати цю інформацію. Вона має зрозуміти, що ти, людина, є клітинкою отого Всесвіту, отого Абсолюту. Так,
ти малюсінька клітинка, але в твоїх силах стати цією клітинкою більшою. А для того, щоб стати більшою, то треба працювати над собою, розумієте? І ніхто, ніхто тобі не допоможе, ніякий Піп, ніякий Кондратів, ніякий Коноваленко, ніякий Воробець. Ми даємо інформацію, ви її використовуєте, і думайте, і використовуйте. Тобто тільки ваше бажання знайти в собі сили, підніматись, дасть вам поштовх. Інакше, інакше дуже важко вам піднятись. Ви будете шукати в когось, ви будете, що хтось вам допоможе. Ні, ніхто вам не допоможе. Ви думаєте, що вас хтось кудись візьме за руку і поведе? Ніхто. Поведуть, заведуть на манівці і зроблять з вас біороботів, які ви вже є. Тому наше завдання, наше ось собі, ми поставили собі завдання дати вам інформацію. Ви самі, тобто дати вам, відкрити вам шлях до цього джерела. До джерела, ми не є джерело, ми відкриваємо вам шлях до цього джерела. Ви ідіть до нього і пийте цю воду чисту. І знаходьте ви в сили її переварити, щоб стати вам людьми. Відійти від свого біороботизму, який нам нав'язаний ззовні. Дякую. Так, енергія вічна, і тільки людина помирає тільки тоді, коли вона, ну, перестає живитися цією енергією. І таким чином, а ламається ця вся біологічна система ваша, тому що вона користується цією енергією невірно. А це тільки відбувається тому, що сюди закладений штучний інтелект. І ми про це говоримо в кожній передачі. Дослуховуйтесь до цієї інформації і відкривайте в собі цю енергію, тому що вона дійсно вона в нас знаходиться в серці, не в цьому біологічному серці, а в цій центральній структурі. Хоча енергія знаходиться всюди, вона є і в кожному, в ядрі атома, ми вже про це говорили, але для того, щоб свідома духовна енергія, це свідомість з суттю, знаходиться в нас всередині і не від'єднана від центрального джерела. Лише відкривайте це, усвідомлюйте це, і це дасть можливість змінювати вашу реальність. Дякую. Час нашої програми добігає до кінця, тому я хотів би побажати нашим глядачам, щоб вони використовували наші поради, дослухалися до них, щоб також підписувались на наш канал, писали нам запитання, на які ми будемо давати відповіді по мірі розгортання нашої програми. Поширити цю програму серед ваших друзів, можливо, це комусь допоможе знайти шлях до пізнання. Дякую вам за увагу, щасти усім. До зустрічі. Всього найкращого.